Купання для багатьох малят – це не дуже приємна подія. Ніжки ковзають, постійний страх посковзнутися і впасти. Фіні килимки міцно кріпляться на будь-яку гладку поверхню за допомогою безліч міні-присосків. Розташуйте кожен килимок там, де вам необхідна яскрава колірна пляма. І одночасно це стане надійною протиковзною опорою. Ці килимки незамінні при купанні маленької дитини. Ніхто не посковзнеться і не впаде, тримаючись за м'яку і приємну на дотик рифлену поверхню килимка. Окрім безпеки, ці килимки дають можливість дитини вивчати кольори, сприймати форми, розвивають моторику. Плюс ці килимки – це відмінна профілактика плоскостопості у діток. Вибирайте форму і розмір.